У перший день поновлення дистанційного навчання учнів 5-11 класів Запоріжжя біля центрального входу 37-ї гімназії зібралось близько 20 батьків-школярів. У мешканки Вознесенівського району Наталі у 37-й гімназії навчається донька та син. Жінка каже, що хвилюється стосовно можливості подальшого навчання дітей у цьому закладі. Зараз те, що відбувається, це не дуже справедливо по відношенню до вчителів, до працівників школи і, звичайно, до наших дітей. Школа знаходиться в безпосередній близькості до наших будинків. Ми живемо тут дуже близько. Діти, коли йдуть сюди до школи, повертаються додому, вони не переходять ніяких доріг. Вони не користуються громадським транспортом, що в наш час дуже важливо під час цієї епідемії. Тому ми за те, щоб зберегти нашу школу, щоб на наступному році все ж таки діти залишилися навчатися в нашій школі. Батько двох учениць гімназії Сергій Івченко каже, що зараз у середовищі учнів гімназії відчувається нервозність. Діти зволновані, і це, мабуть, буде стрес для їхнього подальшого життя, і він залишиться з ними. Понад 10 років працює у 37-й гімназії вчителькою української мови та літератури Світлана Бован. Розповідає, що розмови про ймовірне закриття навчального закладу через низьку завантаженість учбових класів тривають останні 5 років. Нам не дозволила, от я не знаю, чи ТВО, чи міські органи, нам не дозволили набрати 3 роки поспіль перший клас. В цьому році через те, що йдуть розмови про те, що школа не набирає учнів, що школу будуть закривати, до нас перший клас не хоче йти. Тому ми можемо не набрати знову ж таки. Пішов від нас 10 клас знову ж через плітки про те, що школу зачиняють. І тепер ми гімназія, а не 10-й, як могли бути. Ініціативна група батьків зараз збирає підписи під зверненням до депутатів міської ради та керівництва міського департаменту освіти та науки з вимогами зберегти навчальний заклад. Під час того, що в Запоріжжі є багато шкіл, які мають переповнення в класах, які не мають місця, де займатися дітям, нашу школу намагаються закрити і перевести в школи, які переповнені, це 58-ма, 20-та, які мають порушення наповненості учнів в класах, понад 30 учнів в класах, коли допустима норма до 30 учнів. А із-за маленької кількості учнів вони нас закривають. Директор гімназії Денис Іваніченко каже, що у школі зараз навчається трохи більше, ніж 70 дітей у 5 класах. І це дуже низький показник наповненості. Проте про офіційне рішення з боку засновника, котрим виступає Запорізька міська рада, щодо закриття або перепрофілювання гімназії, йому наразі невідомо. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, на кожне місто є формульний розрахунок наповнюваності класів в закладах освіти. На місто Запоріжжя, згідно цієї формули, кількість дітей в класі повинна бути не менше 27 осіб. Тому до відома батьків було доведено низьку наповнюваність в їх класі для того, щоб вони запропонували можливість наповнити класи відповідною кількістю учнів, провести рекламу серед мікрорайону, території обслуговування для того, щоб інші батьки мали змогу привезти сюди своїх дітей. Також ситуацію, що склалася, журналістам Суспільного прокоментував директор департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Станіслав Романчук. На сьогоднішній день освітня галузь міста Запоріжжя підпорядковується основним нормативним документом. Це закон про освіту, це закон про повну загальну середню освіту. Там є законодавство про дошкільну та позашкільну, але ми зараз кажемо саме про загальноосвітні заклади. Що стосується закриття чи ще якихось дій відносно 37-ї гімназії, то це право надано лише засновнику, тобто Запорізької міської ради. Ніякий департамент сам по собі ніяких реформацій зробити не може. На сьогоднішній день в порядку денному Запорізької міської ради не стоїть питання щодо закриття 37-ї гімназії. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.